коньяк, а знати Словева в тобі. Треба максимально наблизити війну до Кремля, заявив голова СБУ Василь Малюк. Наступного року бавовна палатиме на РФ ще яскравіше. Розповів він про це у виданню «Політико» і каже, що СБУ посилюватиме спецоперації в тилу ворога. Пріоритетні цілі – військові кораблі РФ, логістичні коридори, поставки зброї, військові бази тощо. Наші плани повинні залишатися шоком для ворога. Окупанти мають розуміти, що сховатися не вийде. Ми всюди їх знайдемо. СБУ завдає цілеспрямовані точкові удари. Ми жалимо ворога голкою прямо в серце. Кожна наша спецоперація переслідує конкретну ціль і дає свій результат. Усе це в комплексі ускладнює можливості РФ для ведення війни в Україні і наближає нашу перемогу. Вже зараз спецслужба працює над тим, щоб відтіснити Чорноморський флот РФ з Криму, і робить це за допомогою морських дронів Sea Baby. У липні ці дрони використовували для атаки на Керченський міст, який з'єднує окупований Крим із материковою Росією, а також для удару по російських кораблях. У жовтні 22-го року морські безпілотники СБУ атакували Севастопольську бухту, пошкодивши 4 російські військові кораблі, серед яких був фрегат «Адмірал Макаров». Цього року дрони вразили 2 ракетоносці, танкер, десантний корабель, а також пошкодили великий військовий буксир і новітнє розвідувальне судно. Ну і видання також зазначає, що атаки дронів Sea Baby змусили Москву перевести більшу частину свого флоту з окупованого Криму, і це дозволило Україні відновити використання своїх портів для судноплавства. Керченський міст все ще стоїть, але це питання часу. Згідно з міжнародним правом і правилами війни, це законна ціль для нас. Українське законодавство також дозволяє нам атакувати цей об'єкт, і ми повинні знищити матеріально-технічне забезпечення нашого ворога. Голова СБУ також зазначив, що Київ ретельно розглядає свої цілі перед тим, як завдавати удару, намагаючись дотримуватися правил війни на відміну від Росії, яка завдає ударів по цивільних об'єктах. Більшість своїх операцій СБУ проводить на території України, на Донбасі, в Криму та Чорному морі, бо, як каже Малюк, це наша земля, і ми будемо використовувати всі можливі методи для того, аби звільнити її від окупантів. Відбуваються операції наших спецслужб і на території Росії, які саме в СБУ не розкривають, але зазначають, що зосереджуються лише на об'єктах, які використовуються у військових цілях, як от, наприклад, матеріально-технічні коридори для постачання зброї. Всі операції СБУ, про які ви чуєте, це виключно наша робота і наша унікальна технічна розробка. Ці операції стали можливими, зокрема тому, що ми розробляємо та впроваджуємо наші технічні рішення. Ну і Василь Малюк підкреслив, що СБУ завжди шукає нові рішення і пообіцяв, що бавовна палатиме і надалі, і наші плани будуть шоком для ворога, тож ми будемо чекати. Ну а про те, що в Криму і дійсно відбуваються якісь спецоперації, повідомляли ми вам і вчора. В окупованому Криму ніч проти середи зазнав атаки Центр далекого космічного зв'язку Повітряно-космічних сил РФ, а також військова частина. Про це писали російські ресурси і говорили, що там навіть постраждав якийсь прикордонний ФСБшник. Ну, але ж це зрозуміло, чому там та бавовна відбувається. Тому що, по-перше, Крим – це українська територія, по-друге, ми зараз використовуємо усі можливі способи для того, аби роззброїти, демілітаризувати, так скажімо, Кримський півострів, ну, щоб нам потім було легше там працювати.